Тематичні і не зовсім художні полотна днями презентовані митцем Верховини справжнім поціновувачем мистецтва на зимовому вернісажі в Хусті. Виставка традиційна, звітна, присвячена новорічно-різдвяним святам. Це є звітна виставка за 2018 рік нашого об'єднання. Представлені більше 50 робіт і учасників, 26 учасників є. Сьогодні в нас ще є двоє дебютантів, які перший раз з нами виставляються. Народне творче об'єднання започаткували ще з півсотні років тому. Наразі воно нараховує таку саму кількість членів, серед яких і художники, і ковалі, і скульптори, і різьбярі тощо. Щодо митців-дебютантів, то це Оксана Садварі з Хуста, Олена Бабич зі Хуського району. З пані Оксаною нам вдалося і познайомитися. Мені запропонували прийняти участь в цій виставці, і я з задоволенням прийняла участь. І думаю, що буду надалі продовжувати в такому дусі. Малюю я вже років 15. Мистецтво – це є частина мого життя взагалі, бо я працюю у цій сфері, працюю в школі мистецтв. Викладаю образотворче мистецтво діткам, ну і разом з ними потихеньку паралельно малюю. Жінка на виставці представила три живописні роботи, на одній з яких зображено новонародженого Ісуса. Картина тематична, одна з перших, зізнається, працювала над нею недовго, але дуже давно. Щодо інших учасників вернісажу, то тут від кожного є по 2-3 картини. Приурочена і до різдвяних свят, до новорічно-різдвяних свят, але вона не є тематична, але є роботи по тематиці. На відкриття звітного вернісажу завітали як колеги по цеху, не менш талановиті митці, так і любителі прекрасного, звичайні, але активні учасники арт-заходів. Майже кожен поділився враженнями від побаченого. Дуже радісно, що традиція цих виставок все зберігає. На протязі останніх років дуже багато додалося нових, свіжих, як то кажуть, облич, нових художників, які збагачують. Ну, може, не такий великий колорит, не багатий, але тим не менше, нам надзвичайно приємно, що нас не забувають, до нас долучаються нові молоді таланти. Власне, побачити унікальну художню експозицію може кожен хоче в Хуській міській картинній галереї.